Замість робочих кабінетів – заняття просто неба. У Хмельницькому навчали нотаріусів та державних реєстраторів. На природі для них організували психологічний тренінг. Люди звертаються і вони хочуть почути допомогу. І люди різні, люди в теперішній такий важкий для країни час можуть прийти зі своїми негативними емоціями. Якщо реєстратор буде відповідати так само на ці негативні емоції своїми негативними емоціями, складається, на жаль, конфліктна ситуація і до добра вона не доводить. Аби подібні ситуації не виникали, для нотаріусів та державних реєстраторів і влаштували психологічний тренінг. Проводили навчання найкращі психологи міста. Вони готували працівників юстиції до різноманітних ситуацій, що можуть виникнути у їх роботі. Щоб люди змогли вчитися контролювати свої особисті емоції і відповідно знати, як повести себе в тій чи іншій ситуації, коли до неї звернулася така сама людина з тими самими емоціями і проблемами. Психологічний тренінг влаштували не у повсякденних кабінетах, а просто неба. Таку форму навчання обрали не випадково, кажуть психологи. Це своєрідний вихід за рамки зони комфорту. Для людей, які звикли до кабінетів, природа, оце оточення, інші люди, середовище, зміна позицій – це є вихід за межу свого власного комфорту. І тут їм вже складніше. Вони вчаться реагувати у незнайомих ситуаціях, в нових ситуаціях, в ситуаціях, які не спонукають до того, аби налаштуватись на робочий лад, але тим не менше знайти відповіді саме робочого контексту. Це неодмінно допоможе у роботі і нотаріусам, і державним реєстраторам. Професію останніх пані Оксана опанувала 3 роки тому. У її роботі, розповідає, вміти правильно спілкуватися з людьми надважливо. Дуже часто люди, коли вже обходять там 5-10 кабінет, вони вже просто до тебе попадають. Такі, знаєте, напружені, трошечки стресовані, і якби треба просто зрозуміти, що це важко вирішити якісь питання. Треба мати терпіння, пояснити, надати всі якби можливі консультації і просто до людини ставитися з розумінням. Стресостійкість та вічливість, каже пані Оксана, відіграють не останню роль у її роботі. А ще додає любов та повага. Потрібно любити те, що робиш, і поважати кожного, кому потрібна твоя допомога. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.